В цій залі лише героїчні та незламні воїни світла, харківські енергетики. Завдяки ним працюють міські підприємства, лікарні, ходить транспорт, а у вікнах багатоповерхівок є світло, а в квартирах – тепло. У Харкові з нагоди професійного свята під час урочистого прийому харківського міського голови відзначили енергетиків. Все сотрудники нашего предприятия, коммунальные предприятия, это тепловые сети, работают 24 на 7 круглые сутки. Поэтому у нас сплоченный коллектив, мы понимаем свою задачу, мы видим решение вопросов. Конечно, бы хотелось, чтобы результат достигался легче, но, к сожалению, достигается очень трудно. И мы искренне верим, что харьковчане понимают, что мы сделаем все, что от нас зависит. Я люблю Харьков за харьковчан. Вы знаете, последние события показали, что я не просто люблю харьковчан, я, наверное, ими очень сильно еще горжусь, потому что те люди, которые здесь, которые смотрят уже в будущее и видят мирный Харьков, благополучный, богатый, Харьков, который студенческий, научный, и Харьков, в котором очень много деток, в котором все счастливы. Вот такой вот Харьков я люблю. Сейчас, к сожалению, конечно же, ввиду причин определенных, коллектив меньше, поэтому приходится немного больше уделять этому времени, вдобавок ко всему. Повреждения немного нестандартные, а так в целом никаких отличий от обычной работы нет. Я люблю Харьков, это мой родной город. Я здесь родился, вырос, здесь родились мои дети, здесь живет моя семья. Мы будем максимально прилагать усилия для того, чтобы этот город продолжал жить и работать. На теперішній час нинішня мова – це дуже важка праця, так як все починається з розмінування територій, на яких ми працюємо. Багато відсаперів залежить від техніки інженерних для розмінування. Потім вже приступає бригада для виконання робіт. Враховуючи, що в цьому році грудень, ви самі бачите, дуже теплий, воно не замерзає і не висихає, болота, техніка не завжди заїжджає на місце виконання робіт. Це сповільнює підключення споживачів до електроенергії. Ми працюємо, все буде добре, все включимо. Харків я, звісно, люблю, я в ньому народився, виріс і буду завжди в ньому жити. Харків дуже подобається, дуже любимо Харків. Люди привикли до того, що світ – це само собою розуміючися. Коли щось зникає, ми відчуваємо ціну цьому. Оскільки я працівник зв'язку, ми забезпечуємо зв'язку з енергетиками. Такая же ситуация и со связью. Все привыкли, это должно быть, это само собой разумеющееся. Вот когда происходят какие-то проблемы и отсутствует это, тогда оценивается. А это очень сложный механизм. Особенно энергетика – это просто глобальная машина, которая работает благодаря тысячам специалистов высокого класса. Я люблю Харьков. Харьков – это моя вторая родина, могу сказать. Самый лучший город. Харьков всегда меня привлекал. В общем-то, я в него влюбилась со студенческих времен. Он самый лучший. То, що ви робите, це дійсно подвиг. Бо в домівках наших містян є світло, а коли є світло, є водопостачання, є світло, є теплопостачання. Від вас насправді залежить все. Знаєте, я пам'ятаю
перші дні війни і пам'ятаю, коли потрібно було встановлювати електропостачання. І пам'ятаю, як це було дуже тяжко, бо насправді було страшно. Страшно вашим робітникам, бо повинно було їхати у зону, де постійно були обстріли. І знаю, що були загиблі працівники. І знаю, що поранені. Але тим не менш, ви були, скажу так, на передовій. І ви дійсно робили ту працю, яка була необхідна. І зараз робите. Хочу побажати вам усім, перш за все, перемоги в наступному році. Відновлювати разом наше місто. Ну і щоб у вас був гарний настрій і здоров'я. З професійним праздником. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські «Звістя».